35 тисяч гривень від малечі. Діти 46-ї школи Дніпропетровська провели ярмарок та на зібрані кошти закупили військовим медикаменти. Власні гроші, власні сили та частинку власної душі вклали юні патріоти у цей проект. Зараз передають його результати тим, хто так потребує допомоги. Ліна вже 2 роки як мешканка Дніпропетровська. Перебралася сюди із Севастополя, тільки-но почалася анексія. У новій школі від початку бере участь в усіх цікавих і корисних починаннях. Організація ярмарку для неї – спосіб допомогти тим, хто потребує. А ще поширювати добрі ідеї серед однолітків. До коробок із допомогою військовим діти додають листи. Писати їх – це ще одна радість для учасників проєкту. Не можна передати всіх тих чувств, що ми чуємо. Що ми, ну, да, коли ми пишемо письма, ми не можемо їх передати всі свої чувства. Ми не можемо сказати, наскільки сильно ми за них переживаємо, наскільки сильно ми желаємо їм добра, молимося за ним. В організації ярмарку брали участь учні від 1-х класів до 11-х. Кажуть, просто процесом збирання грошей не обмежувалося. Коли власноруч готували речі для продажу, вкладали не стільки кошти, скільки почуття. Діти продавали свої поробки, зроблені власними руками. Батьки допомагали їм у виготовленні різного печива, різних смаколиків, які разом з дітьми вони теж продавали. Потім до цього дня у нас готувався благодійна вистава. Знову таки, ми продавали квитки на цю виставу і вилучені гроші теж пішли у загальну скарбничку. Назбирали чимало – майже 36 тисяч гривень. 1 тисячу витратили на одяг для бійця, якого діти відвідували у шпиталі. Інша сума пішла на ліки. Аби дізнатися, що саме необхідно зараз, звернулися до волонтерів. Противовірусне, противовоспалітельне – це якраз ті медичні препарати, які можна прийняти, застосувати саме на передовій. Зараз такий період, що хворіють майже всі, тому це дійсно є необхідність. Препарати є на передовій, але ми скажемо, що нема там яких-то особливих груп. І саме головне, що діти це зробили все від душі і серця. Це не перший ярмарок, який учні 46-ї школи проводять з благодійною метою. Вже 9 подібних акцій діти залюбки організували та втілили у життя. Допомогу раніше віддавали сиротам, тепер – пораненим бійцям. У планах чимало нових заходів, бо учні вже добре засвоїли гасло «Хто, як не ми». Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.